коли я ловлю окуня і судака, я обов'язково використовую флюорокарбон. Багато рибаків мають думку, що це для того, щоб риба не бачила шнур. Ну, тут у риби не спитаєш, бачить вона чи ні. А от то, що флюорокарбон захищає шнур від абразиву, це факт. І наша приманка, яка йде часто у самого дна, от на перші пів метра, метр шнура йде нагрузка абразива. І тонкий шнур швидко січеться, і 2-3 закидання він лопається. А от флюорокарбон, він вирішує це питання. І якщо вірити в те, що риба його не бачить, ну це ще один плюс.